На теренах державного підприємства «Конотопське лісове господарство» за підтримки Віталія Баранова, директора підприємства, у кварталі 56 Конотопського лісництва по шляху Кузькі-Жолдаки відкрили рекреаційний пункт «Грибок» для відпочинку та оздоровлення на лоні природи жителів Конотопщини у вільний час. Саме завдячуючи креативності, небайдужості директора Віталія Баранова та підтримуючи ініціативу громади Кузьківської сільської ради, відбулося відкриття рекреаційного пункту. На відкриття завітали Микола Горбенко, голова Конотопської районної державної адміністрації, Анатолій Боярчук, голова Конотопської районної ради. Звернулись ми, так громадою сказати, Кузьківської, до Баранова Віталія Ніколаєвича. Ну, це ж як? Новий керівник зараз він державного підприємства «Держлісгосп». Ну, для того, що звернулися, так, можна сказати, намек дали, що ну, непогано було щось зробити, якусь рекреаційний такий пункт. Ну, і вже далі він, більше по його схемах, по планах було це все зроблено, за що ми йому дуже дякуємо. Ну, дякуємо тим ще людям, які осталися, що участвували в цій стройці, не то допомагали. Ну, основну ніс він ту. І надіємося, звісно, йому бажаємо здоров'я, всього найкращого. Ми хоч кожен год, щоб не по два домики, хоч по маленькому, ще по одному, щоб можна було він так, якщо вже його ласка, помагав це зробити. Дякуємо, Віталій Ніколаєвич. До Конотопського лісгоспа звернулися громада Кузьківської сільської ради, а також її голова, і запропонувала нам совмісними зусиллями побудувати рекреаційний пункт. Мета цього пункту – створити для громади бесідки, на яких можна відпочити. Відпочити громаді Кузьківської сільської ради, а також людям, які будуть приїжджати на село Жолдаки або ж в місто Конотоп. І ми совмісними зусиллями, з усією громадою, побудували цей рекреаційний пункт. Також я хочу подякувати всім, хто приймав активну участь в цьому мероприємстві. Дай Бог, щоб такий рекреаційний пункт і в такому состоянні простояв і прослужив для народу не один десяток років. Я думаю, що свідомість наших людей вже на певному рівні гораздо краще, чим була. І я думаю, що те, що ми побудували, должно залишиться в такому ж стані, якому воно на даний момент. Я б хотів би подякувати Віталію Ніколаєвичу, і сільському голові Ігорю Володимировичу. І, знаєте, ініціативи громадськості, які була, ця ініціатива була, мабуть, на протязі 2 років, коли вони хотіли, тут було озерце, тут були якісь лавочки, такі, ну, а такий рівень, коли зробили, це відчувається, що рівень достатньо для того, щоб жителі не тільки там Кузьківської сільської ради, а міста Конотоп, які приїжджають на Сейм в літній період, могли відпочити, з дітьми виїхати сюди, там пожарити шашлики, поспілкуватися з друзями. Ну, це, знаєте, дуже приємно, що це перший у нас такий пункт відкривається за останній період. Я думаю, попереду є можливості в других населених пунктах відкрити. Віталій Ніколаєвич підтримує нас у цьому, коли буде ініціатива сільських рад. І хай приносить громаді користь і людям користь. Це все створюється для людей. Дуже велике спасибі керівництву Конотопського державного лісового господарства, в частності директору Віталію Ніколаєвичу Баранову, також сільському голові Ігорю Володимировичу Новикову за порозуміння і плідну співпрацю. І результат ми з вами сьогодні всі бачимо на лице. Також велика подяка Сергію Сергійовичу, який займався громадському активісту, який займався цією справою від самого початку будівництва цього об'єкту і до сьогоднішнього дня його відкриття. Це дуже гарно, що громадськість не стоїть осторонь цих добрих справ. А якщо громадськість не стоїть осторонь цієї доброї справи, то я думаю, побудувати ми, да, побудували, але громадськість і буде його зберігати. Хотілося, щоб приїхавши сюди, ну, хоч скажімо так, через місяць, ми побачили це все у цьому ж стані, яке воно є на сьогоднішній день, на момент відкриття. На цьому не зупинятись, як сказав Ігор Володимирович, раз в рік до такого підприємства, як Державний лісгосп, це дуже мало, я вважаю. Раз в квартал, так чи ні, Віталій Ніколаєвич? Я думаю, що можна на території Конотопського району відкривати, може, чуть менші якісь такі майданчики, можна більші, можна краще ще. Ми все життя тут знаходимося, живемо, працюємо. І хотілося, щоб
Ну, не тільки ми бачили ці всі красиві, живописні, зелені пейзажі, щоб приїжджали до нас люди. От, якось так було прикро, що ну, немає такого місця, було відпочинку, хоча років 20 назад трошки так щось було воно подібне. От, приїжджали сюди і молоді люди, які після весілля приїхали, побули, от, оставилася у них велика пам'ять за того, що є між Кузьками і Гутами красиве місто. От. А так воно тоді вже занедбалося. І то наша мета була ж в першу чергу це все возобновити і зробити ще краще. Звернулися ми до нового директора Конотопського лісгоспу Віталія Миколайовича. От, велике спасибі вам. От, зразу, як то кажуть, відкликнувся на це все, щоб його відновити, зробити отаким красивим, як на сьогодні ми всі бачимо. От, районна, державна адміністрація, ну, сільський голова завжди з нами був від початку до кінця. Майстру, який постійно це все красиве поробив, Чорнуха Володимир Петрович, дійсно людина, яка ну, спеціаліст. Головному лісничому Миколі Олексійовичу постійно переживав, був біля нас. Ну, всім робітникам лісового господарства велике дякуємо. Я думаю, що це буде для наших людей, які приїздять сюди із району, з міста Конотоп, буде велике свято. Одне побажання, після себе, правда, як вже було сказано, оставляти чисті міста, сміття, щоб викидалися, бо можливості забиралися з собою, є баки там в Конотопі, і просто-напросто буде таке красиве. Значить, буде радість для кожного із нас і для всіх, хто тут побуде. Буде ще сюди додаватися, значить, обласний депутат у нас є Віталій Миколаївич, директор агролісу, пообіцяв. Значить, для діток качелі будуть сюди додаватися, так? Значить, водойма буде у нас, яка рядом тут знаходиться, облагорожена, вичиститься буде уровень, так сказати, нижче, щоб можна було покупатися. Ну і для пожарної безпечності, так сказати, не дай Бог, щоб підігнати машину і набрати води. Тобто буде ще воно тут додаватися, щоб красиво, ловко і було радість для всіх і кожного. До послуг відпочиваючих дві альтанки, два столи з декоративними стільцями, три мангали для приготування шашликів, облаштовано місце для сміття. Це перша ластівка в Конотопському лісі. За умови бережного відношення всіх відпочиваючих, в кожному лісництві будуть такі рекреаційні пункти.